Наші 30. Суспільне запускає документальний проект, присвячений 30-й річниці незалежності України. Проєкт складається з подкасту «Жива історія» та документального серіалу. Перші роки незалежності – очима учасників ключових подій 90-х. Перші екоактивісти – кримські татари, котрі поверталися додому, воїни-афганці, які побачили суперечливість афганської війни. А також всі ті, хто у новій Україні мусив змінювати роботу і ставати підприємцями, самоуками, ставлячи на ноги власні родини та країну. 9 фільмів виходитимуть щопонеділка о 20-й на регіональних каналах Суспільного. І ось сьогодні перша серія про шахтарів. Можемо просто зараз подивитися матеріал і кадри з цього сюжету, а потім поспілкуємося з його творчиною, керівницею проєкту «Наші 30». Я була в Києві. На кам'яних плитах шахтери лежать. Зарплати нема, депутати мовчать. Здоров'я оставим ми славному Дніпрі. Но денег доб'ємося на зло Леоніду Кучмі. Розумієте, 8-10 місяців без зарплати. Це дійсно точка кипіння. Шахтарі, вони ж такий народ, терплячий. А потім сказав, ми не працюватимемо. 600 кілометрів ми в 98-му році. Ми пішечки відтарабанили. З 1 травенська до Києва. Врятувало нас те, що на той час було створено незалежне павлоградське телебачення. Його засновник – Ледін Ігор Дмитрович. От він у поході зніме, запише оту касетку, передасть потім у Павлоград. Ми от йдемо, наприклад, за Черкасами, а Павлоград вже бачить, що ми у Черкасах. Що нам передають вітання, що люди там плачуть. Ми теж передаємо усім вітання. Передаю привіт своїм родним. Вчора узнав, що я став дідусем. Дорога Оксаночка, поздравляю тебе з днем рождения. Передаю всім привіт. Ми йдемо нормально, все пучком. Синочка, папа здесь, жив-здоров. Наташа, я, як говориться, пішов, ти не знала. Я здесь, я не можу тебе приїхати поздравити. Извини, я тут борюсь за свої права. За твоє будущее. Поздравляю тебе. Ось одна книга, яка дуже важлива для мене, як для автора. «Точка кипіння». Тобто, коли шахтарські страйки досягли такого піку, що не витримали більше люди, і пішки пішли на Київ. А наше незалежне павлоградське телебачення показувало це щодня. Цікаво було дивитись, як порожніли вулиці, коли наше телебачення починало показувати новини. Увечері 19 травня нарешті була прорвана інформаційна блокада. Наталя Гуменюк зараз з нами на прямому зв'язку. Вона керівниця проєкту «Наші 30». Доброго ранку, пані Наталя. Доброго ранку. Пані Наталі, розкажіть, будь ласка, чому для українців варто подивитися саме цей серіал? Адже досить багато людей пам'ятають ці часи. Чому це важливо зараз переглянути? І зупинитися на словах, що на той час незалежне павлоградське телебачення прорвало інформаційну блокаду. Як ми зараз, працюючи над проєктом, бачимо, насправді в 90-ті, на початку особливо тих років, українське телебачення дуже часто ще не існувало, якщо це частково воно було державним. Дуже багато архівів згубилися, і окрім того, що для частини людей, які були, скажімо, свідомі, в кожного були свої проблеми, скажімо, якщо ви займалися, можливо, вас не турбували проблеми чорнобильські, можливо, вас не турбували проблеми шахтарів, бо кожен займався своїм, не було можливості відрефлексувати. Окрім того, виросло ціле покоління, і це так само, зокрема, і, от, скажімо, автори конкретно цього фільму, Тетяна Столярова і Олександра Чернова, які, насправді, народилися вже після 90-х, да, в 90-ті роки, і ці люди також не
не зовсім пам'ятають і не можуть пам'ятати фізично, якими були останні роки розпаду Радянського Союзу і перші роки незалежності. Тому, власне, для глядачів Суспільного ми цю історію і відтворюємо, і документуємо. Її насправді зараз онлайн не існує, тому, окрім того, що ці фільми будуть на телебаченні, вони будуть і в онлайн-проектах, і ми записуємо велику кількість живих свідків різних подій, для того, щоб, ну, насправді вона якось залишилася, але не тільки в спогадах, скажімо так, наших батьків. Документальний серіал, який буде виходити щопонеділка на регіональних каналах Суспільного, 20-й. Що ще включає цей проєкт, який називається «Наші 30»? Взагалі проект називається «Наші 30. Жива історія». Він, окрім фільмів, передбачає і 20 подкастів, які будуть на новій платформі Суспільного, але також і радіофільмів, так, які будуть начитані відомими українцями, скажімо, цей подкаст про саме подкаст і радіоверсію історії начитає Сергій Жадан. Він триватиме, ця історія триватиме аж до кінця тих, можна сказати, святкувань, та до кінця серпня, вересня. Окрім того, на сайті Суспільного ми будемо мати такі додатки на кожну епоху. Це ціла історія з фотографіями, колажами, і ми збираємо живі свідчення людей. Окрім тих, які увійшли в фільм, тих, хто пам'ятають ту епоху, йдеться про десятки відео людей, які в різний час долучилися до тієї чи іншої сторінки якоїсь соціальної важливої теми. Чи це питання про човникарок, чи питання про ветеранів афганської війни, або активістів, які з'явилися після Чорнобильської трагедії, так, або людей, долучених для цього, щоб зберегти ці спогади, чи спогади самих очевидців, чи навіть їхніх дітей. Дуже дякуємо вам, Наталка Гуменюк, керівниця проєкту «Наші 30. Жива історія» була з нами на зв'язку сьогодні о 20-й. Не забудьте переглянути першу серію цього проєкту про страйки шахтарів, які... Призвели теж до незалежності України.